Welcome, everyone. It's lovely to be here today, and it's lovely to have you here today. Ласкаво просимо всіх. Це дуже велика честь бути тут з вами, і ми раді вас тут бачити. I love using this image in the background here, because it's a reminder that this is a new day, and regardless of what's happening or what's happened with our CV or our career so far, this is a new day, and we get to start from here in terms of communicating with people what it is that we can do. Я дуже люблю використовувати цю фотографію на презентаціях, тому що вона мені нагадує, що кожен день – це новий день, і що б не сталося вчора, сьогодні ми маємо нові можливості, і що б не сталося з нашим резюме, і з нашими іншими речами в нашому житті, але ми завжди маємо новий день. I feel particularly happy and privileged to be sharing this information with you in terms of what you're going through at the moment in Ukraine, and I just want to let you know my heart is with you. І ще більше я щаслива, що маю можливість з вами поділитися цією інформацією сьогодні, тому що я дуже співчуваю, тому що зараз коїться в Україні, і я рада, що можу якось допомогти. So let's start. My name is Dawn O'Connor. I work in careers in IADT in Dún Laoghaire, and I'll let Anastaysia introduce herself as well. Так, її звати Дон О'Коннор, і вона викладач, вона працює в IADT в університеті Дún Laoghaire в Дубліні. І так, тепер я теж представлюсь. Мене звати Анастасія Максимчук, я із Лісабону, але я із України, але зараз я навчаюсь в Лісабоні в Університеті Lusófona. So today we're going to look at really crafting or creating an excellent CV. І сьогодні ми розглянемо, як розробити ідеальне резюме. And this can be really confusing and, you know, something that we don't love to do at all. It's something that we kind of feel, you know, we're sending it and we don't really know if it's any good. І цей процес може бути достатньо заплутаним, і це не той процес, який ми любимо зовсім. І дуже часто ми відправляємо наше резюме, і ми не розуміємо навіть, чи воно добре, чи воно підходить, чи ні. Yeah, and, you know, and I suppose the thing to say is that, look, it's possibly going to be different than a CV in the Ukraine. But the great thing is, the fantastic thing is, in all the confusion, is that there is a way to do it. There is a structure, and we're going to show you that structure today. І, звичайно, може у нас тут CV має виглядати трошки інше, ніж це ми звикли робити в Україні, але хороша новина в тому, що все одно є дуже чітка структура, як ми можемо це зробити. І от сьогодні ми про це і поговоримо. So look, there's obviously a pressure with the CV. You know, it's you before the employer meets you. Звичайно, у кожному процесі резюме є такий тиск, тому що це той момент, де ми маємо себе представити перед тим, як роботодавець нас зустріне. Your CV tells an employer who you are, what you've done, and that you can do the job. Ваше резюме каже роботодавцю, хто ви є, що ви можете зробити цю роботу, і
так, які у вас є досягнення. You know, and the thing is that an employer will get up to, 70 CVs every job, and will also take about 20 seconds to look at it. So there's a real pressure on this document. І цікавий факт у тому, що зазвичай роботодавець отримує близько 70 до 120 резюме, і він витрачає 20 секунд на те, щоб розглянути кожне. So all the time, you need to be answering, why am I here? Why is the employer reading this CV? So when they're reading it, that's the question they're answering all the time. Why am I here? І найголовніше питання, на яке ви маєте відповісти самі собі, це чому я тут, і чому моє резюме у роботодавця, і чому він має його обрати. Okay, so CVs in Ireland then have 2 pages. В Ірландії зазвичай резюме, в них 2 сторінки всього. It's no photograph, it's 2 pages, lots of information. І там немає фотографії, але це 2 сторінки з такі запаковані інформацією. Your photograph is for LinkedIn, and I know that in Europe, in lots of countries in Europe, your photograph is on your CV, but not in Ireland. That's really important. І це дуже важливо, тому що на платформі LinkedIn і в багатьох інших країнах ваше фото повинно бути в вашому CV, але в Ірландії це не так. Okay, so we have 5 sections. We have your personal profile, your key achievements, your education. So what's your education, if that applies, any technical skills that you have, your work experience, what relevant work have you done, and your interests and achievements. So what is it that you're interested in? То в резюме є 5 найголовніших підрозділів. Персональний профіль – це 4-5 ваших найголовніших досягнень, ваша освіта, технічні навички, досвід роботи і інтереси і інші досягнення. Okay, and so, it's really, really important on a CV here to have your personal profile or your an introduction to you at the very top of your CV. По-перше, дуже важливо, щоб наверху першої сторінки був ваш персональний профіль і короткий опис ваших основних досягнень, хто ви є. So, what have you done? What are you doing? And what do you want to do? Що ви зробили вже, що ви зараз робите і що б ви хотіли робити. It should be short and it should be really clear in bullet points. Тобто це має бути по пунктах розбито, дуже коротко і дуже чітко. Okay, and then you make it relevant to the role that you're applying for. And I'm going to show you exactly what this looks like in the next slide. І далі потрібно зробити так, щоб ця інформація була доречна конкретно до вакансії, на яку ви подаєтесь. І на наступному слайді я вам покажу, як це конкретно зробити. Thanks, Anastaysia. And so this is a sample CV and what it looks like. Okay, so really you can see that the name is one of the most important parts. I don't need to write resume or CV on the top of my CV. It's very obvious that that's what it is, and the name is something that I write very big. Оце от приклад такого резюме. І ви бачите, що ім'я написано дуже чітко і воно виділяється, воно великими буквами. Не потрібно писати на цій сторінці, що це резюме, що це CV, тому що це і так зрозуміло. Але ім'я повинно бути дуже виділятись.
And then just beside the name, you can see that there I have my personal information in terms of how an employer can contact me. And a lot of times people will put their address here, but we don't need your address. We just need your email and your phone number and maybe your LinkedIn. І поряд з вашим іменем тут же є оця секція з вашими контактами, щоб з вами можна було дуже легко сконтактувати. Дуже часто люди туди пишуть свою адресу, але це не потрібно, тому що роботодавцю не потрібна ваша адреса, йому зазвичай потрібен чи телефонний номер, чи імейл, і ось це має бути там. We don't need your age here. We don't need your date of birth. None of that information is relevant when you're going for a job. І також не потрібна ваша дата народження або ваш вік, тому що це не недоречна інформація, коли ви шукаєте роботу. So we just want to keep it very simple. How is it that I can contact you? Тому просто дуже чітко і ясно напишіть там, як з вами сконтактувати. And for some of you, you will have work that you will be able to show, whether that is like in design or in art, or depending on what it is that you're going for, there may be work that you would like to show. And in that case, you would add a portfolio just under your, a link to your portfolio just under where your contact details are. І якщо ви в індустрії дизайну чи іншій креативній індустрії, дуже можливо, що ви б хотіли показати свої приклади робіт. І тому для цього під контактами секція є портфоліо, і ось тут є лінк на саме веб-сайт або що у вас там є з портфоліо. And then you can see in the flow of the CV, we have 3 sections on the first page. So this is the first page of the CV, and we have 3 sections. The first section that we talk about is your personal profile. So what are the key things that an employer should know about you? І тобто, як ви бачите, на цій сторінці, це перша сторінка резюме, є 3 основні секції. Перша секція, про яку ми вже говорили, це профіль. Так, тобто ключові пункти, про які роботодавець повинен знати. Yeah, and so I like to think about this section in terms of my 4 or 5 key achievements. What are the key things that I want an employer to know about me straight away? If they never read any more of my CV, but they just read this first paragraph, what are the key achievements that I want them to know from throughout my CV? І, тобто, в цьому профілі представте, що роботодавець не прочитає нічого більше із вашого CV, але він прочитає цей профіль. Тому от поставте туди саме те, що ви б хотіли, щоб роботодавець точно знав, навіть якщо це буде все, що він побачить в вашому резюме. Тобто 5 конкретних досягнень. I'm giving you lots to think about and talk about, so well done. My sentences are very long. No, this is just sometimes I do slip into English words without realizing. Так, пробачте за плутанину. Okay, so and it's bullet points, so a short sentence, a short sentence, a short sentence, and a short sentence. І тому речення повинні бути короткими. Тобто так, bullet points – це пункти, просто пункти. Okay, and really, and then I move on to maybe if I have a visa or, you know, I'm able to work full time with no restrictions, I want an employer to know that. And then I also might want them to know about the languages that I have and the languages that I can speak as well. Тут ми також
вказуємо свою інформацію з приводу візи, що у нас є робочий дозвіл, і потім, можливо, мови, які ви знаєте. Okay, and the next section that I move on to then, so we've moved on from our unique selling points or our key achievements, and the next section that I move on to then is education. І наступна секція, куди ми рухаємось, це освіта. Okay, and so when I'm thinking about this, when I'm thinking about what section to put next, because you'll see that I can take each section and I can move them around. So the section that cannot move is the profile. That's my introduction to myself. І, в принципі, якщо ми подивимось на ці 3 підрозділи, їх можна рухати, але тільки нікуди не може зникнути або пересунутись секція профіль. So if my education is the most relevant thing that I have done up until now for the job that I want, then my education comes next. І тому, якщо ваша освіта – це найсильніша зараз, найсильніша сторона, яка допоможе конкретно знайти цю роботу, конкретно отримати цю роботу, тоді наступною секцією буде освіта. But if I have years of work experience or a couple of years of work experience in the job that I am looking for in Ireland, well, then I put my work experience next and my education comes after that. Але якщо у вас вже роки досвіду робочого, і цей робочий досвід, він має більшу вагу і більшу доречність до цієї позиції, ніж ваша освіта, то тоді, звичайно, досвід роботи має йти наступною секцією після профілю. And so in this sample CV for this person, John Doe, who is completely made up, his education is the most relevant. So he's going to put his education next. І от для цієї людини, чиє резюме ми розглядаємо, Джон До, який абсолютно не справжня людина, вигадана, для нього освіта є важливішою, тому вона йде наступна. Okay, and you can see then in the education section, John Doe, he puts down his degree, he's done a BSc in computing, he puts down the modules that he's done, so the subjects that he's done in that degree. І наш Джон До, він вказує свою ступінь навчальну BSc Hons, це навчальна ступінь. І далі він вказує конкретні предмети, які він вивчав там. And then he also gives a sample of a couple of the projects that he's done, particularly the technologies that he's used. And and if there's something else, maybe it's not computing for you, maybe it's something else, but what are the particular things that you used within those projects? І далі він вказує свої проекти, які він розробив, і конкретно технології і методики, які він використовував. Але, звичайно, це все про IT в цьому випадку, і в вашому випадку це може бути що завгодно, якщо це на IT. And you can see also that he puts some of his results, but you don't ever need to put your results on your CV. John Doe is just putting everything on his CV to show you that you can put lots of things on. І Джон До також показує, які результати він досяг перший, другий рік своєї роботи, але це не дуже необхідно. Ви не маєте це робити, але от він вирішив, що він все покаже. And for you, again, education may not be the most important thing on your CV. Work experience may be the most important thing, and you may not have a degree. You may not, these are things that, so, that's something that gets taken out and put in another place.
І знову ж таки повторимо, що для вас освіта може не бути настільки вагомою частиною вашого CV, тому якщо так, то ставимо робочий досвід на перше місце, і освіта піде трошечки далі. Okay, and that's all okay. Wherever, however that is, that's all okay. We're just working with putting the things where they belong. Тому, як у вас там буде, воно все одно добре, і розставляйте пріоритети згідно зі своєю ситуацією. And making your CV speak for you in the strongest way possible. І пам'ятаємо, що ваше резюме повинно вас захищати і говорити про вас, як показувати з найкращої сторони, як воно можливо. Okay, and then we move on to the third part of this page, which is technology skills. And you can see John Joe has done computing, so he's lots of technology skills. For you, this may be technical skills. You've done, you've created things, you have built things, whatever methodologies or methods that you've worked with, they go into your technical skills or your technology skills. І далі у Джона Доу тут вказані технологічні досягнення. Але ось він працює в IT-сфері, тому, звичайно, для нього це технологічні досягнення. У вас може бути все зовсім по-іншому, можуть бути технічні недосягнення, навички, скоріш, технічні навички, навички з... яка у вас професія, от ви знаєте, які у вас найсильніші навички в вашій сфері. Yeah, and I suppose the most important thing to highlight here is you can see that he's not just listing them, Java, JavaScript, he's not just listing them, he's actually saying, this is what I've done, and this is what I've done with it. І, як ви бачите, він не просто списочком їх так показує, але він для кожного скіла, для кожного досягнення, для кожної навички розписує, що саме він зробив з цією навичкою і як вона сформувалась. And that's the important part, to explain things out, but simply. І це дуже важливо пояснити ці речі, але дуже так стисло і коротко. Okay. And so we move to the second page of the CV. And again, this is John Doe, whose education came first, and now he's moving on to his career history. Now he's moving on to his employment. Ми перегортаємо на другу сторінку, і для Джона Доу тут у нас іде історія його кар'єри, але для нього це вже потім, це вже після освіти і навичок. У вас може бути по-іншому, але ось у нас іде історія кар'єри. Okay, and so you can see that again, it's bullet points, it's really short, and it's using something called action verbs, which I'll get to in a second. Як ви бачите, тут у нас теж оці крапочки, тобто bullet points, тобто це пункти, все дуже чітко розбито по пунктах. І те, що він використовує, це активні глаголи, до яких ми перейдемо далі. And for you, again, this employment part, this may come first under your profile. І, можливо, для вас ця історія роботи, історія кар'єри, можливо, варто її поставити одразу після профілю на першу сторінку. And then we come to an important section called interests and achievements. And this is where you get to talk about any other information that might be relevant, any sports that you're interested in, hobbies that you're interested in, to give them a good picture of who you are. І далі в кінці іде секція інтереси і досягнення. І це та секція, де ви розказуєте про
може спортивні досягнення, може якісь хобі, може якісь речі, які ви просто любите як людина, і ця секція для роботодавця важлива, щоб отримати ваш портрет як людини теж, не просто як професіонала, а мати більш повну картину. Okay. And these, I've given you a list of about 60 action verbs that you can use to start your sentences for that employment piece and for that interests piece. So you can start your sentences with this instead of using anything else on your CV. І от у нас є списочок із активних глаголів, дієслів, що ви можете використовувати для вашого резюме. І з них дуже гарно починати речення у вашому резюме, тому можете отак от їх запам'ятати або записати собі. Okay, you know, and really importantly to add the interests and achievements section, because that really gives people, you know, a good idea of who you are and what you like to do. І оця секція інтереси і інше, це насправді дуже важлива секція, тому що вона дає роботодавцю. Okay, so what are the key points then? What are the things that we really want you to know about your CV? Добре, тому оце ті ключові моменти, які дійсно важливі у вашому резюме. Have clear formatting, remembering that your format is as important as your content. How your CV looks is as important as your content. Мати дуже чітку і чисту таку структуру. Те, як виглядає сторінка вашого CV, це настільки ж важливо, наскільки те, що там написано. Definitely have that first part in place, which introduces your 4 or 5 key achievements or skills. Точно мати цю шапку профілю, яка буде коротко і чітко називати ваші основні досягнення і навички. You have your college, your course, your projects. If this applies for you, have an education section. Далі мати вашу вищу освіту, або там просто освіту з, може, оцінками, а може, проектами, якщо це доречно до вашого CV. And describe your previous work with action verbs. I've given you about 60 to 80 of them. You can pause the recording and look at them. These show impact. І описувати ваші попередні досягнення і попередній досвід роботи з отими дієсловами, активними дієсловами, які ми вам показали на попередньому слайді, там 60 або 80 дієслів, і ви можете просто зупинити відео там на тому моменті і записати їх собі, обрати, що для вас підходить. Pay attention to the interests and achievement section. It's really important. Don't leave it out. Не виключайте секцію з інтересами і досягненнями. Це теж дуже важливо. And most importantly, read the job description carefully, because that's how you will format your CV. That's how you make it relevant. І найважливіше – це те, щоб ви прочитали опис конкретної вакансії дуже так детально і уважно, тому що це саме те, що вам допоможе підлаштувати трошечки ваше резюме під конкретну вакансію, тому що кожен раз треба підлаштовувати ваше резюме під оцю вакансію. So this is what a recruiter has said. These are what recruiters have said about CVs. You know, one spelling mistake or incorrect detail can just rule your application out. It's on the no pile.
І отут ми маємо трошечки підказочок від рекрутерів, які кажуть, що для них саме важливо. В першу чергу, одна помилка або одна друкарська навіть помилка може все зруйнувати і може залишити вас як апліканта поза відбором. And for some reason, what recruiters are finding is that many employers will reject an application if there's a photo attached. That seems to be the way it is in Ireland. В Ірландії є от така штука, такий факт, і багато рекрутерів підтверджують це, що ваше резюме може бути забанено, виключено, якщо у вас є там фотографії. You may be perfect for the job, but if your CV isn't formatted properly, you go on the no pile. So don't allow that happen. І навіть якщо ви от прям ідеально підходите до цієї вакансії, але ваше резюме погано сформоване, погано написане, вас можуть відхилити також. Okay, so what are the CV do's then? What do we want you to do? Well, we want you to make sure that your spelling and your grammar are right. Particularly if English isn't your first language, please get an English, get somebody who's a native speaker to read it and to make sure that the grammar and spelling are right for you. Тепер про те, що абсолютно необхідно зробити. Впевніться, що ви попросіть когось, хто корінний, хто там, у кого англійська рідна мова, щоб він перевірив, або вона, щоб вони перевірили ваше резюме і на наявність помилок і оцих друкарських помилок, про які ми казали, тому що це прям дуже важливо. Remember to use the role to actually make your CV as well, to use words that they're looking for. Намагайтесь використовувати слова, які для них актуальні. Тобто роль, тобто ваша конкретна позиція. And keep CV to 2 pages, not 1 page, 2 pages. Резюме має бути складене із 2 сторінок, не однієї, а 2. Because that gives a good amount of information about you. Тому що це достатньо і не дуже багато, і не дуже мало, і це достатня кількість інформації може втиснутись у ці 2 сторінки. And remember to use bullet points so that you can be clear and concise and short. Оці крапочки і ці пункти – це дуже важлива структурна деталь, тому що тоді можна бути чітким і дуже зробити це коротко. Okay, and so what are the CV don'ts then? What do we not want you to do? Тепер, що абсолютно не треба робити в резюме? Okay, so remember just your name and contact details, no other personal information. Пам'ятайте, що достатньо включити ваше ім'я і контактні деталі. Не треба більш персональної інформації, не треба дуже багато їм давати. Please don't lie, please, because it's very easy to catch you out if you lie, and if I catch you out once, that's all I need. І, будь ласка, не брешіть в вашому резюме. Будь ласка, не брешіть, тому що це достатньо просто розпізнати, якщо це неправда. І якщо вас спіймають на брехні, то це найгірше, що може статись, мабуть. Yeah, and because if there's one lie, well, then I don't believe anything. Якщо буде одна маленька брехня, то все інше, усьому іншому вже не буде довіри.
Okay, you know, and we talked about using your name and making your name really big rather than using the title of resume or CV. І, звичайно, як ми вже казали, сфокусуйтесь на своєму імені, щоб його зробити таким, щоб воно кидалося в очі, а не сама назва, що це резюме. Yeah, and in Ireland, we don't use the word I or my on your CV. I've given you that word, that list of action verbs instead, so that you can start your sentences with those. І в Ірландії вони не використовують в резюме слово «я» або «моє», «мій досвід», «я була», «я був», замість цього починати речення із оцих дієслів, які ми вам давали. Okay, and we've talked about your grammar and getting somebody else to look over your grammar and making sure that it's consistent. Вже ми, як казали, дайте вичитати резюме комусь, хто корінний в мові в англійській, тому це важливо. So that's the end of the presentation on the CV. Thank you so much for being here. The key pieces for me are that you can use this recording to pause anywhere you like and have a closer look at any of the slides. So that's great. Thank you so much to Anastaysia for your translation. І оце все, на цьому все. Наша презентація закінчується, завершується. Дуже важливо для мене і я дуже рада, що могла вам допомогти. Ви можете це відео поставити на паузу в будь-якому моменті, повернутися, переглянути. Тому сподіваємося, що це допоможе. І так, вона мені дякує. And I'm also very thankful to you, Don, for a great presentation that also was very important for me, myself, in some points. And yes, like дякую вам. And finally, look, the very best of luck with crafting a completely excellent CV. I absolutely know that you can do it. Just follow the structure. Really, it's really easy once you have the structure in place. І ми впевнені, що у вас все вийде. Просто використовуйте цю структуру, яку ми вам дали. І це, правда, дуже просто, якщо використовувати оці маленькі так, структурні штуки і підказочки. Take care, everybody. Bye.